Вітаю вас! Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Дев'ять з половиною тисяч гривень має виплатити обласне управління сім'ї та молоді Міністерство соціальної політики України. Таке рішення сьогодні прийняли у Тернопільському господарському суді. Нам дали порушення те, що ми направили 10 дітей, які не мали права їхати в дитячий центр Молодогвардії, оскільки зазначалося, що в нас довідки не тої форми. Двоє тернопільських школярів сьогодні долучились до фотоакції «Шевченко в об'єктиві». Цей флешмоб, він має якось розбудити в свідомості кожного молодої людини, що він є українцем. 105 учнівських команд змагаються на західноукраїнському інтелектуальному турнірі «НАТО Звінцере», що відбувається у Тернополі. Ми розуміємо, що тут зібралася майже вся Україна і дуже складні випробування. Тернопільський господарський суд частково задовольнив позов Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Суд зобов'язав стягнути з управління сім'ї та молоді на користь позивача 9563 гривні 20 копійок. Таке рішення оголосила сьогодні суддя господарського суду Ірина Гирила під час 6-го судового засідання у цій справі. Міністерство соцполітики позивалося через неналежне виконання договорів про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у Молодій гвардії за рахунок бюджетних коштів. Матеріальну шкоду, завдану держбюджету, оцінили у 48 тисяч 82 гривні. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Під час засідання, яке тривало близько півтори години, суддя Ірина Гирила провела з'ясування обставин і дослідження доказів по справі. У судовій залі відповідач, начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний з адвокатом, Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, яка здійснювала перевірку законності відправлення дітей до табору «Молода гвардія». Представника відповідача не було. Після цього відбулися дебати. Справа не підсудна господарському суду. Друге, навіть якщо вона була підсудна господарському суду, то позов слід було б відмовити, оскільки в даному випадку управління, як відповідач, діяло по духу закону, відповідно, позивач стверджує, що треба було виконувати абсолютний формалізм. Водночас, абсолютний формалізм суперечив би принципам соціальної держави, верховенства права, також принципу належного врядування, яке випливає з практики Європейського суду з прав людини. Дана категорія справ розглядається господарськими судами в Тернополі, в Україні, і відповідно, на нашу думку, є підвідувача господарським судам. В зв'язку з цим, також хочу додати, що договірні зобов'язання, які були укладені попередником відповідача, тобто відділом сім'ї і молоді Тернопільської обласної державної адміністрації з Міністерством праці і соціальної політики України, були порушені, завдані цим порушенням кошти повинні бути відшкодовані. Під час перерви, яку для прийняття рішення у справі о 12-й годині оголосила суддя Ірина Гирила, відповідач Ігор Чорний сказав. Коли ми направляли дітей в Молоду гвардію з багатодітної сім'ї, на цей час не було посвідчень багатодітної родини, але ми надали всі докази, що дитина знаходиться у складі багатодітної сім'ї. Нам дали порушення те, що ми направили 10 дітей, які не мали права їхати в дитячий центр «Молода гвардія», оскільки зазначалося, що в нас довідки не тої форми. Але в нас були наявні довідки, де чітко прописано, що діти перебувають на диспансерному обліку з печаткою лікаря, з діагнозами і зі всіма висновками від поліклініки, від комісії. Третя – це категорія 8 талановитих обдарованих дітей, де зазначалося, що діти не мали права, оскільки в них був диплом не того рівня. Знову ж таки, різними наказами, які сьогодні розглядалися в суді, було передбачено те, що діти є талановиті, мають диплом міжнародного рівня. І, зокрема, міністерство також надало дві іменні путівки. Тобто ми дітей направили законно, згідно наказу міністерства, згідно розподілу безпосередньо Міністерства соціальної політики. Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, пояснив. Надано мені дорученням, тобто довірністю голови Державної аудиторської служби, представляти інтереси Державної аудиторської служби, на жаль, не надано повноважень коментувати дії, рішення Міністерства соціальної політики України і, зокрема, Державної аудиторської служби України. Тому, на жаль, коментарів не можу дати.
У 12:45 суддя Ірина Гирила оголосила рішення. Позов задовільнити частково. Стягнути з управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації на користь Міністерства соціальної політики України завдану державному бюджету матеріальну шкоду збитки на загальну суму 9563 гривні 20 копійок та 350 гривень 45 копійок в повернення сплачених позивачем судових витрат. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. 7 листопада 2018 року господарський суд ухвалив позовну заяву від Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді облдержадміністрації та відкрив провадження у справі. Перше підготовче засідання у господарському суді відбулось 28 листопада 2018 року. Двоє тернопільських школярів – Христина Олійник і Маріо Сколіо – сьогодні долучились до фотоакції «Шевченко в об'єктиві». Її до 205-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка організувала обласна бібліотека для молоді разом з управлінням культури облдержадміністрації. Детальніше у сюжеті. Христина Олійник – учениця Тернопільської школи номер 14. Щоб долучитися до фотоакції «Шевченко в об'єктиві», дівчина робить селфі біля пам'ятника Кобзарю у центрі Тернополя. 9 березня 1814 року народився Тарас Шевченко. Цього року йому виповнюється 205 років цією річницею, тому я вирішила долучитись до флешмобу, адже пам'ятати своїх героїв є завданням кожного народу. Кожен народ має свою видатну постать, яку пам'ятає і шанує. В українців це Шевченко. Я думаю, цей флешмоб він має якось розбудити в свідомості кожного молодої людини, що він є українцем. Зроблену світлину Христина опубліковує на офіційній сторінці фотоакції «Шевченко в об'єктиві» у соцмережі Facebook. Також до акції долучився тернополянин Маріо Сколіо. Він навчається у тернопільській школі номер 16. Світлину зробив біля графіті «Тарас» на вулиці Руській, 47 у Тернополі. Ну це круто, взагалі флешмоби, які роблять щось для молоді, і яких молодь бере участь, це дуже круто. І ну, я позитивно ставлюся до такого, тому що ну, чому б ні. Що я хотів сказати про Шевченка, це те, що ну, його вірші, вони не такі, як всі інші. І їх хочеться читати, і вони читаються, бо багато віршів таких, що ну, ти їх читаєш, і ну, вони навіть не запам'ятовуються. Вірші Шевченка, їх навіть якщо вивчити не пам'ять, то вони вивчаються ну, буквально за ну, година часу, і байдуже, який вірш, його можна буде вивчити. Працівниця Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Тетяна Кривокульська каже, таку фотоакцію їхні читальні організовують вперше. На сьогодні світлини зробили більше 50 жителів області. За словами Тетяни, найбільше фото з Гусятинського та Теребовлянського районів. Флешмоб полягає в тому, щоб зробити фото або селфі на фоні пам'ятників, експозицій, музейних виставок та будь-яких інших виставок, які пов'язані з Тарасом Григорьовичем Шевченком. І опублікувати їх потрібно на спеціально створеній сторінці у мережі Facebook, яка діє зараз під назвою «Фотофлешмоб Шевченко в об'єктиві». І відповідно там зберігаються усі фотографії. Цей флешмоб почав діяти з 28 лютого, і він збір фотографій триватиме до 7 березня. Флешмоб закінчиться спільним прочитанням поезії Шевченка у всіх районних центрах Тернополя, які долучилися до цього фотофлешмобу о 12 годині 9 березня. Вік учасників не обмежений, каже Тетяна Кривокульська. В якому селі, місті чи країні зроблене фото – неважливо. На зображенні з учасником має бути портрет, книга Тараса Шевченка чи пам'ятник Кобзарю. З фотографій, надісланих на сторінку Шевченко в об'єктиві у соцмережі Facebook, працівники обласної бібліотеки для молоді зроблять колаж, каже Тетяна Кривокульська, і розмістять його у читальні. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Торік до дня народження Тараса Шевченка в обласній бібліотеці для молоді організували відеоакцію. Учасники зі всієї України надсилали коротке відео з прочитанням поезії Кобзаря.
105 учнівських команд з Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Чернівецької, Рівненської, Луганської і Запорізької областей беруть участь в інтелектуальних змаганнях у Тернополі. Це учні 10-11 класів і студенти перших-других курсів юридичних коледжів. Західноукраїнський турнір «НАТУ Звінцере» за кубок ректора розпочався на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету. Зараз ми знаходимося у соціолого-психологічній секції. Тут працює три команди, також є секунданти та члени журі. За кілька хвилин тут почнуться дебати. На кожному етапі є свої критерії відбору, свої оцінки, потім ці всі оцінки сумуються, після чого кожна команда отримує свій визначений результат. Команда Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру «Нескорені» на турнірі вперше. Головне не здаватися і все обов'язково вдасть. Ми готувалися, у нас в школі була деяка підготовка, кожен шукав якусь інформацію в інтернеті цікаву, та й самі дещо знали. Тут всі багато знають, в кожного є шанс перемогти. Тримайтеся, вірте в перемогу, не здавайтеся, не переживайте. Ольга Хома – секундант. Дівчина фіксує час виконання завдань. У нас є певний регламент, в нас є прописано чітко певна кількість часу на виконання кожного завдання, тому ми дотримуємося цього регламенту. Учасниці команди – захисники слова із міста Коростишів, що на Житомирщині, до змагань готувались 2 місяці, каже капітан Юлія Сингаєвська. Ми маємо великі надії на цей захід. Зокрема, ми сподіваємося розширити межі своїх інтересів та більше дізнатися про правову сферу у нашій країні. Адрес нашої команди – Пераспера Адастра через терний до зірок. Запорізький академічний ліцей назвав свою команду «Клевер» – розумний. Навчальний заклад бере участь у турнірі «Третє». По-перше, ми готувалися морально, тому що ми розуміємо, що тут зібралася майже вся Україна і дуже складні випробування. Ми команда молодці, по житті ми мудреці, ми команда клевер, разом ми форевер. Третій відкритий турнір відбувається у формі дебатів у 4 напрямках – історія, право, соціологія, міжнародне право. Цей турнір проходить у нас 2 дні, різні етапи. Сьогодні команди будуть змагатися в дебатному турнірі, тобто їм були представлені теми, які вони опрацьовували, і сьогодні вони зможуть представити свої відповіді як доповідач, опонент. Відповідно, вони будуть рецензувати відповіді один одного і визначати, яка команда обґрунтує краще свою позицію. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Турнір триватиме 2 дні. Завтра учасники змагатимуться у брейн-ринзі та турнірі капітанів. Відбудуться майстер-класи, ділові ігри, тренінги, повідомила заступник декана юридичного факультету Тернопільського економічного університету Валентина Слома. У Тернополі до 20 березня триває громадське обговорення опитування – демонтовувати чи залишити пам'ятник Пушкіну у Тернополі на вулиці Чорновола. Ініціював це обговорення опитування депутат Тернопільської міської ради Тарас Серетний. Петиція була задоволена ще 15 червня 2016 року, яка набрала відповідну кількість голосів на сайті Тернопільської міської ради. Проте про довгий період часу це питання не розглядалося чомусь міською радою, тому я вирішив тепер подати дане звернення щодо не так само як демонтажу, а перенесення даного пам'ятку кудись інше. Я вважаю, що є вулиця Пушкіна, куди можна поставити даний пам'ятник туди, а в даному місці можна встановити комусь з наших націоналістичних героїв. Як ми можемо ставити в центрі міста, де є сквер Чорновола, пам'ятник Пушкіну, який визволичував царську Росію, який Україну називав малоросами. Тарас Середний показує своє звернення до Тернопільської міськради, яке написав 22 лютого. У ньому йдеться про включення до порядку денного чергової сесії міськради проєкту рішення про проведення громадських слухань та демонтажу або перенесення пам'ятника, у разі якщо тернополяни цю ідею підтримають. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич каже, обговорення триватиме 15 днів. Громадське обговорення триває через портал електронних консультацій та опитувань. Друге, воно триває через електронну пошту прийом пропозицій. І, відповідно, третє, ми справимо комітет, відслідковуємо коментарі в соціальних мережах. Обговорення завершується, наш відділ зв'язків з громадськістю формує відповідний звіт за результатами громадських обговорень і буде винесений цей звіт на розгляд депутатам на найближчу сесію міської ради, коли вони будуть розглядати цей проєкт рішення. Повний репортаж про це дивіться о 20:30.
Реконструкцію даху Тернопільського драмтеатру завершили, повідомив директор театру Борис Репка. На проведення реставраційних робіт з обласного бюджету виділили 4 мільйони гривень. Реконструкція даху площею 2370 метрів квадратних тривала 3 місяці. На експлуатацію покрівлю фірма-підрядник АРЕС дала гарантію 100 років. На реставраційних роботах було задіяно 18 робітників. За словами Бориса Репки, востаннє дах ремонтували близько 40 років тому. Після того, як вже впала стеля в нас в фоє театру, ми колектив, ми звернулися до обласної ради, до адміністрації про те, що якщо ми цього року цього не зробимо, то ми можемо втратити пам'ятку архітектури місцевого значення. І найбільший мистецький заклад, який є в нашій області. Борис Репка також розповів, що наступним етапом реконструкції будівлі театру буде відновлення фасаду. Фасад наш такий, він дуже понищений. Понищений саме через те, що дах, він не був дірявий, він протікав, і деякі елементи, такі складно буде їх відновити, але ми їх відновимо, бо це будуть реставраційні роботи. Це вже дуже дорогий проєкт. Я думаю, що ми не зможемо його забезпечити вповні, щоб це, скажімо, за один рік змінити весь фасад. Це буде, певно, що по частинні роботи. Спочатку фасад від площі, основний цей фасад. Я думаю, по мірі поступлення коштів. І до новин спорту. 4 нагороди здобули тернопільські сноубордисти на третьому етапі Кубку України зі сноуборду у виді паралельний слалом-гігант у Ворохті Івано-Франківської області. Тернопільщину на цих змаганнях представляють 28 спортсменів. Про сьогоднішні здобутки повідомила тренер тернополян Уляна Перчик. В юнаках перше місце має Боднар Анна, друге місце – Боднар Анастасія. Кова категорія – старші юнаки. Перше місце має Мацюк Софія. І третє місце – Максимчук Вікторія, це наша дівчинка. Це по першому дню Кубку України. Завтра старша команда, вони стартують в 9:00. Молодша команда стартує в 11:00. Це наша команда із Тернопільщини. А це Анна Боднар, яка посіла перше місце. З 28 лютого до 4 березня тернопільські спортсмени на чемпіонаті України зі сноуборду, який тривав у спорткомплексі «Буковель» на Івано-Франківщині, здобули 11 нагород. Нашу область на змаганнях представили 28 спортсменів, які змагалися із командами Івано-Франківської, Закарпатської, Київської та Львівської областей. Це всі новини на цю пору. Більше інформації дивіться о 20:30. Також ви можете переглядати наші випуски новин на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на сторінці у YouTube. До зустрічі!